доцільно. Чому? Тому що зараз ритм життя не дозволяє. Мама не повинна тільки сидіти в пелюнках. Вона повинна ще чимось іншим займатися, крім пелюнок. Все має бути як по-современному, і типу, я не вважаю, що треба повертатися в ті времена. Тому що ми маємо розвиватися якось і повертатися в те время, я вважаю, що не треба, тому що ми маємо двигатися тільки вперед, і я вважаю, так буде краще. Я не знаю, хто прав, мама напевно. Я думаю, підгузники краще вже в наш час. Тебе менше роботи. Їх, вони там як одноразові ж, напевно, да? З ними проще. Права мама, але я не вважаю, що потрібно повертатися, щоб теж всі. Використовувати можна вже її підгузки, ну і ще пеленки. Ми взагалі не використовували 21 століття, є підгузки, підгузки повністю замінили, це набагато простіше, можна так сказати. І навіть заміна підгузників – це часто моя робота, чоловік взагалі не торкався цього, перші дні він просто тікав з кімнати, для нього це взагалі щось дуже важке. Моя мама. У мене дві дочки, ми не прали пеленки. Зачем? Якщо набагато зручніше памперси використовувати? Я вибрала б, щоб це було еко-пелюшки, щоб це були еко-памперси, щоб вони були якісь натуральні, але щоб це були, щоб памперси були. Я думаю, що не потрібно до них повертатися. З одної сторони, це екологічно, це класно, тому що, в принципі, ті підгузки, які зараз продаються, вони не є зовсім екологічними для нашої природи. Але ми вже звикли до того, щоб не прати пелюшки. Це звільняє нам руки, звільняє нам час. І тому для чого повертатися в минуле, якщо потрібно рухатись в майбутнє? Я думаю, що ні. Зараз технології пішли настільки вперед, що, скажімо так, ці підгузники, памперси, ну того не варто. Я не пам'ятаю, але думаю, що мама... Якби питання екологічності, якщо ви хочете про памперси, ну поки що, якщо люди їх не навчилися нормально утилізувати, то шкода. Але з іншого питання прати вода. В сім'ї прала і мама, і батько. А чому не варто до них повертатись, на вашу думку? Тому що зараз вже більш такий, як памперси, і більш вони набагато зручніше. Я ще прала пеленки, тому що памперси з першою дитиною ще до нас тоді не дуже доходили. Але чи варто повертатися? Ні, я думаю, що з сучасними технологіями, мабуть, це вже не потрібно.